Ми і надалі відстоюємо гарантування видатків на оборону і безпеку в обсязі не меншому за 5% валового внутрішнього продукту із загального фонду державного бюджету України. Це було запропоновано прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, продовжено урядом Гройсмана і також передбачено в проєкті бюджету на наступний рік. Для Народного фронту і надалі пріоритетним залишається відновлення економіки України, зокрема, створення умов для сталого економічного зростання, залучення інвестицій. Народний фронт продовжує боротися за розширення санкцій України та наших західних партнерів проти Російської Федерації, аж до повного відшкодування збитків, завданих Україні та їх громадянам внаслідок збройної агресії. Поки Крим та Донбас не будуть повністю повернуті Україні, санкції треба продовжити і розширювати. Фракція «Народний фронт» вкотре наголошує, що парламент повинен ухвалити в цілому закон про відновлення територіальної цілісності України, де крім іншого Росії буде нарешті визнано агресором. І нагадаю, що саме на вимогу «Народного фронту» з законопроекту 7163 прибрані згадки про мінські домовленості. І це принципова позиція нашої фракції. Легалізації мінських домовленостей в українському законодавстві не буде. Крапка. Ми наполягаємо на пріоритетному розгляді всіх наших ініціатив щодо Росії та національної оборони. Візовий режим, розширення персональних секторальних санкцій, заборона подвійного громадянства для держслужбовців, правоохоронців, подальше збільшення видатків на оборону та зарплат силовикам, завершення інженерного облаштування державного кордону.